Чергова сесія Хмельницької міської ради розпочалася із нагадування про те, що в Україні триває неоголошена війна. Колишній депутат Хмельницької міської ради і її секретар Валерій Лісков повернувся додому зі скорботною місією. Він не послав солдата вперед, він пішов сам і наступив на розтяжку. Він не підставив людину недосвідчену, він не підставив іншу підлеглу, хоча він є людина, начальник артилерії сектору А. Тому я хочу сказати, що є в нас потенціал. Є в нас люди, є в нас захисники вітчизни, які сьогодні живуть в окопах, тримають оборону без світла, без гарячої їжі зачасту. Боєприпаси є, зброя є, і ми завдання виконуємо. Я вас запевняю в цьому. Зараз я хотів би, щоб ми з вами хвилиною мовчання згадали всіх загиблих в зоні АТО, і в тому числі Цесарука Юрія Миколайовича, полковника. На підтримку учасників АТО, їхніх дітей та вирішення проблем сімей переселенців хмельницькі міські депутати затвердили додаткове фінансування на реалізацію соціальних програм. У зв'язку з появою нових категорій, таких як члени сімей загиблих атошників, ті, хто зараз знаходяться на службі, їх діти, передбачається бюджет, вимушені переселенці, тощо. Ми передбачаємо в цьому бюджеті кошти на безкоштовне харчування дітей в дитячих садочках окремих категорій, збільшення можливостей виділення путівок безкоштовних для дітей в табір «Чайка». Збільшується матеріальна допомога в зв'язку з тим, що з початку року її отримали не тільки громадяни міста, які традиційно розраховують на неї, але й нові категорії, про які я зараз згадала.